Вночі 28 грудня всі дороги області замітає снігом. Однак у регіоні робиться все можливе, щоб рух автошляхами не припинявся. Цілодобово і на державних магістралях, і на місцевих дорогах працює спецтехніка, запевняють експерти. На балансі служби автомобільних доріг Дніпропетровської області знаходиться 2827 державних доріг. Це дороги територіальні, національні, регіональні та магістралі. Всі дороги у нас станом на сьогодні, вони в проїзному стані. Ми очікуємо погіршення погодних умов. У нас з 8 ранку розпочався циклон в місті. Він пройде до кінця доби і на наступну добу також очікується циклон. Зараз у нас опадів було 20 сантиметрів, але ж всі дороги у нас в проїзному стані. Зранку було розчищено більше 2000 кілометрів доріг, а більше 1000 кілометрів знаходяться в постійному патрулюванні. З 25 грудня до посиленого режиму несення служби були переведені підрозділи ДСНС України у Дніпропетровській області. Щодобово на чергуванні перебуває близько 450 осіб особового складу та понад сотня одиниць техніки. Надзвичайники закликають автомобілістів за можливості відмовитися від поїздок або дотримуватися елементарних правил безпеки. За можливості не потрібно виїжджати на автомагістралі, залишайте транспортний засіб вдома, пересідайте на громадський транспорт. Ну, якщо вже є така необхідність, то елементарні правила безпеки, які повинні бути, набір екстрений, який повинен бути, сповіщайте, куди ви їдете, якою дорогою, ні в якому разі не виїжджайте на ту дорогу, якої ви не знаєте. В обов'язковому порядку перевірити запас пального в баках, коли виїжджаєте, взяти з собою запас в каністрі, оскільки можна десь втратити в халепу або пальне закінчиться десь між автозаправними станціями. Ліквідуючи наслідки негоди, у посилений режим роботи перейшли всі служби міста. Так, за словами директора керівної компанії з комплексного обслуговування багатоповерхових будинків, вже з 5 ранку працювали двірники та необхідна техніка. Для безпеки городян пішохідні зони посипають спеціальною піщано-соляною сумішшю. Планомірно у нас робота виконується і будемо дивитися за погодною ситуацією і виходити на повторне розчищення, тобто люди готові. Всі проінструктовані, будемо працювати, наскільки це необхідно. У нас 4 одиниці техніки, по 2 одиниці в кожному районі. 150 тонн піщаної суміші, це розвезено безпосередньо по дворах будинків, тобто це вже де двірники посипають ці доріжки, виходи з під'їздів. Об'єктив Нобель ТІВІ. Працівники ДСНС та поліції підбили підсумки діяльності за минулий тиждень. Так, з 20 по 26 грудня для надання допомоги рятувальниками було здійснено 239 оперативних виїздів, серед яких 108 на пожежі. Залучалися надзвичайники і до ліквідації наслідків ДТП. 24 грудня о 1:30 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що горить вантажний автомобіль на проспекті Слобожанському. На момент прибуття наших підрозділів повністю вогнем була охоплена кабіна вантажівки та вже перекинувся вогонь на причеп. Під час ліквідації пожежі надзвичайники виявили тіло чоловіка, дані якого встановлюються, і даною подією займаються повністю правоохоронні органи. За словами працівників ДСНС, минулого тижня трапилося 53 пожежі у житловому секторі. На них загинули 2 особи, 4 постраждали. 21 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення про займання у приватному житловому будинку на вулиці Шкільній в селі Мар'янівка. Прибувши на місце події, вогнеборці встановили, що чоловіка було врятовано до прибуття підрозділів ДСНС місцевими мешканцями. Надзвичайники допомогли чоловіка врятованого доправити до карети швидкої медичної допомоги, але під час ліквідації даної пожежі надзвичайники виявили тіло жінки без ознак життя. У зв'язку з похолоданням трапляються й нещасні випадки, пов'язані з виходом людей на лід. 26 грудня 20:55 до служби порятунку надійшло повідомлення вже про те, що людина потребує допомоги на кризі. Чоловік, скоріше за все, хотів трішечки зрізати свого шляху та вирішив перейти через кригу по річці. Але крига виявилася неміцною, так як у нас були не зовсім великі морози, лід не встиг
не встиг стати міцним, і чоловік провалився. На щастя, наші надзвичайники встигли вчасно. За допомогою човна та мотузки чоловіка було доправлено до берега та передано працівникам екстреної медичної допомоги. Нелегким виявився тиждень і для працівників поліції. На спецлінії служби 102 надійшло 2268 викликів. Було складено 1618 адміністративних матеріалів, 1119 за порушення ПДР і 214 за порушення громадського порядку. Крім того, виявлено 98 водіїв, котрі керували автівками у стані сп'яніння. З 6 заявлених пограбувань по гарячих слідах патрульні розкрили 5, а з 22 крадіжок – більше половини. 27 грудня близько 2 години ночі спецлінії 102 надійшов дзвінок від громадянки. Вона повідомила про те, що з під'їзду будинку на вулиці Стромцова невідомий викрав велосипед. Патрульні попрямували на виклик, і от під час руху вони побачили на перехресті вулиць Троїцької та Бородинської невідомого з велосипедом, схожим за прикметами на викрадений. Чоловіка зупинили і оглянули двоколісний, і побачили, що на ньому перерізаний трос, яким він був пристебнутий. Громадянин не зміг пояснити, звідки він взяв велосипед, його затримали і доставили до відділку. Об'єктив Нобель ТІВІ. На Січеславській набережній у Дніпрі завершили ремонт підпірної стіни. За словами чиновників, це наймасштабніша підпірна стіна з вісімки, що потребували проведення ремонтних робіт через аварійність. На це з міського бюджету виділили близько 30 мільйонів гривень. Ремонт був розпочатий після Дня міста наприкінці вересня місяця. І протяжність, яка потребувала ремонту, складає 273 метри. Тут виконувався ремонт чугунної огорожі, яка повністю сунулась після опадів. Також заново було укладена бруківка і виконано облицювання підпірної стінки. Крім того, вже завершено ремонт підпірних стін на вулиці Шевченка, 6-ї стрілецької дивізії, Політаєва, на розі вулиць Святослава Хороброго і Короленка у звозі Крутогірному, Запорізькому шосе 60 і на житловому масиві Сокіл. За словами чиновників, у планах наступного року продовжувати ремонти підпірних стін. Зокрема, йдеться і про ще одну 100-метрову ділянку на Січеславській набережній. Об'єктив Нобель ТІВІ. Нещодавно Міністерство оборони України затвердило перелік спеціальностей та професій жінок, які мають стати на військовий облік. Віковий ценз для представниць слабкої статі складає від 18 до 60 років. Отже, останніми днями в Україні йде жваве обговорення документу. У переліку майже сотня професій. Серед них, наприклад, фахівці з програмного забезпечення, комп'ютерних наук, кібербезпеки, архітектори, бухгалтери, авіадиспетчери, фотографи та безліч інших. Постановка на військовий облік – це не означає призов на військову службу. Це по-перше. І як вчора було сказано на прес-конференції командування сухопутних військ, це не буде так, що от вчора, сьогодні оголосили, завтра вже повинні всі стати на військовий облік. Зрозуміло, що дається аж весь 2022 рік для того, щоб всі жінки спокійно, без черг, пройшли військово-лікарські комісії, зібрали всі необхідні документи і стали на військовий облік. За словами спеціалістів, процес взяття жінок на військовий облік нічим не відрізняється від відповідного алгоритму для чоловіків. Для того, щоб це зробити, слід звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з паспортом, приписним свідоцтвом або військовим квитком для обліку військовозобов'язаних та іншими документами, що підтверджують реєстрацію місця проживання, закінчення вузу тощо. Військовозобов'язаних жінок, які мають стати на військовий облік, можуть призвати до навчальних зборів. Звісно, що закон передбачає, що якщо буде військовий стан і буде повна мобілізація, не часткова, яка була з 14 по 16 рік, то звісно, що можливо, що будуть жінок призивати. І це спеціальності, як вказано в 313-му наказі міністра оборони, це спеціальності за або їхнім фахом, або за освітою. Ну і зазвичай це або спеціальності менеджерів, спеціальності бухгалтерів, економістів, юристів. Також дуже великий перелік спеціальностей виробничого характеру, ну і таких інших. Роботодавці мають проконтролювати, щоб їхні співробітниці, які вже працюють на підприємстві за спеціальностями, зазначеними у переліку, стали на військовий облік.
Також з цього моменту при зарахуванні до штату підприємства роботодавці повинні перевіряти наявність військово-облікових документів та позначок взяття на військовий облік. Порушники сплачуватимуть штрафи, попереджають експерти. Об'єктив, Нобель ТВ. Тривалий час температурні показчики у Дніпрі залишаються нижче 0 градусів за Цельсієм. У таку погоду багато людей намагаються максимально утеплитися. Однак за певних обставин у них все ж може траплятися обмороження – екстремальне зниження температури на будь-якій ділянці тіла. За словами лікарів, часто постраждалі від холоднечі – це люди, які потрапили у безвихідь, які страждають на психічні захворювання або ті, що перебувають у стані сп'яніння. Фахівці наголошують, дуже важливо знати, як правильно надавати допомогу при обмороженнях. Якщо ви бачите людину, яка замерзає, її потрібно вкрити такою ковдрою або хоч чимось уже, що є, і завести кудись в тепле приміщення. Приміщення не повинно бути екстремально тепле, не потрібно тягнути людину в лазню або там до батареї підсаджувати, але просто припинити дію холоду. Це раз. Друге, ні в якому разі не можна відігрівати від кінцівки в теплій воді або на батареї, або там біля пічки, чи чого доброго. Змерзлі кінцівки треба обережно масажувати долонями. При цьому важливо не починати з пальців. До них необхідно перейти в останню чергу. Після цього треба накласти ізолюючу пов'язку, обмотати руки шарфом або ватно-марливою пов'язкою. Це потрібно для того, щоб нагрівання відбувалося зсередини та поступово. До речі, лікарі наголошують, що отримати обмороження можна не тільки при сильних морозах. Переохолодження людина може отримати вже при температурі її плюс 10 градусів, якщо вона буде знаходитись, особливо знаходитись в мокрому одязі, на вітру, ну всі ж користуються телефонами, всі бачать, що температура, наприклад, там мінус 2 відчувається як мінус 8. Це якраз таки про це і кажуть, що якщо просто людину посадити до кімнати, в якій буде плюс 10, то вона, ну, наприклад, там до критичного переохолодження буде певний час пройде, але якщо там буде вітер і вона буде в мокрому одязі, то цей час дуже сильно зменшиться. Для того, аби запобігти переохолодженню, варто носити багатошаровий одяг. На руках мають бути рукавиці. Фахівці також рекомендують одягати не одні вовняні шкарпетки, а дві пари більш тонких. Треба стежити і за взуттям. Воно має бути сухим, теплим та не тісним. Під час перебування на морозі першими сигналами про небезпеку стає поколювання на відкритих ділянках шкіри. У жодному разі замерзлі частини тіла не можна розтирати снігом, можна поранитися та занести інфекцію. Також протипоказано приймати гарячу ванну відразу після повернення з морозу. Найкраще покласти руки в ємність із водою кімнатної температури, щоб нагрівання відбувалося поступово. Об'єктив Нобель ТВ.